ми будемо говорити про життєвий і творчий шлях, але для діток. Це буде така лекція, теж п'ятихвилинка, про Джулію Дональдсон, авторку Груфало. Власне, це дуже популярна британська авторка, і її манера писати поезію для дітей дуже якась така тендітна, прекрасна і нагадує, певно, щось із розряду Корнія Івановича Чуковського. Знаєте, щось таке, що торкає душу, і хочеться це прочитати, хочеться навіть побачити, як це було б у мультфільмі або на сцені. І в нас буде така нагода подивитися, як подібну книжечку. Як з подібної книжечки зробили мультфільм, будемо переглядати мультфільм Груфало і будемо говорити про Джулію Дональдсон і її книжки.